якщо вони доходять до півфіналу, то Серна тобі має дати футболку. Я тільки за. А якщо ні, то ти йому светр віддаєш свій. Та сумно, сумно. Антиексперт номер один Бодя дуже засмутився вильоту Шахтаря з Ліги Європи. Як і кожен простий глядач, він чекав більшого. Програш Сельті коштував йому светра. Що це було? Як ти це взагалі пережив? Чесно, складно. Очікував не те, що більшого. Бернард. Він технічний, він мені багато в чому подобається. Ну в таких матчах ну, він якийсь надто крихітний. Яка зарплата від Бернарда, знаєш? Ну, я думаю, трохи більше, ніж у мене. Якби тобі дали 4 мільйони євро на рік, що б ти там робив? Ну, кусив би газони. До речі, актуальна тема для весняного футболу в Україні. Газонам стадіонів Чорноморця та Зірки Бодя точно гірше не зробив би. Ну, я б не назвав їх найгіршими. Такі гравці, як Шахта, можливо, вони трохи не звикають від скоків м'яча. А такі гравці, як Олександрія, Волині, я думаю, їм все одно грати на такому чи на асфальті, чи ще на чомусь. Вони, вроді, теж не на хорошому полі грали, але Марвелосу нічого не заважало. Там п'ятьох футболістів ввести в штрафному і там відчуть його просто не отак покласти м'яч в сітку. Недарма, напевно, Марлоса хочуть натуралізувати. А йому до пари на підсилення збірної ще й Бланко Лещука сватають. Прям підсилення. Ну, не просто бути в збірні, а підсилити. Так давай всіх бразильців запросимо, хай грають за збірну України. А тут назріває іще один форвард для збірної. Куліш, пом'якше, будь ласка. Якщо б я щось про нього знав, скажу чесно. Куліш, що, не сильний гравець? Та, таке щось. Так, а 4 м'ячі за то? Та, з Волиню. Я думаю, що це не. А ти б міг би? Ну, я в будь-якому випадку міг би. Я ж топові матчі лише дивлюсь, ти ж знаєш. Я думаю, це кураж більше, ніж техніка. Тому що якщо був один-один, і такі, все-таки хочеться простіше вдарити в таких моментах. Коли вже ти вже 3 забив, я думаю, що ти там вже можеш і навіть, якщо не заб'єш 6, я думаю, сильно тренер тебе бити там вже і не буде. Хай і Шахти заб'є 5. Вони 5, 3 заб'є, 2 заб'є. Я взагалі за те, щоб всі футболісти атакували, а не було такого там якийсь захист, не захист. Просто як всі біжать в атаку, так всі біжать. Так я за те, щоб і 20 забивали. 6-6, 10-10. Друзі, якщо наші відео вам подобаються, коментуйте їх, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Просто ставте лайки і ми будемо з вами. Друзі, не сидіть в кукурузі.